Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати, а також вітаю наших гостей в студії. Це Валентина Федорівна Корнієнка, заступник директора обласного екологіо-натуралістичного центру учнівської молоді. Доброго дня. Та Олена Володимирівна Ретенко, практичний психолог того самого центру учнівської молоді. Доброго дня. Доброго дня. Отже, як ви зрозуміли, сьогодні піде мова про роботу цього центру, але не хотілося б, щоб вона була от як просто ми відчитуємося про роботу, тому що просто відчитуватися це про таку роботу неможливо. Це, звісно, що працюють люди, які захоплені своєю роботою, тому що все, щоб творити таку красу, треба любити цю роботу. І коротко спочатку, Валентина Федорівна, будь ласка, які напрямки роботи існують у вашому еколого-натуралістичному центрі? Миколаївський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді – це позашкільний заклад освіти, який працює з дітьми, педагогами, батьками, з дорослими. Все-таки більше ми працюємо з дітьми, тому що діти дуже цікавляться тим, що вони бачать у нашому центрі. Наш центр – це така невеличка чарівна країна, куди діти приходять і бачать і квіти, і рослини, і тварини. Але все-таки основна задача нашого центру – надання додаткових освітніх послуг дітям різних вікових категорій. Основні завдання роботи нашого центру визначається Законом України про позашкільну освіту. Це створення умов для творчого, інтелектуального, духовного, фізичного розвитку, розвитку вихованців, учнів, слухачів. Пошук, розвиток і супровід творчих, здібних, талановитих учнів. Допомога дітям визначитися із своєю майбутньою професією, зайняти вільне від занять у школі вільний час, щоб діти були чимось цікавим і корисним зайняті. Взагалі-то, ну, ви казали, щоб не так сухо говорити про це, але все-таки науковці дослідили роботу позашкільних закладів України, і було встановлено, що саме ця освітньо-виховна галузь сьогодні є найбільш дієвим інститутом соціалізації дитини, її інтелектуального, духовного і психічного розвитку, становлення дитини як громадянина, патріота своєї батьківщини. Які гуртки працюють на базі вашого центру? На базі нашого центру працює 65 гуртків еколого-біологічного напрямку. В цьому році у гуртках навчалося 964 вихованці. Це досить така цифра вагома. Досить вагома і багато дітей. Але я хочу відмітити те, що вихованці наших гуртків – діти різних вікових категорій. Ми працюємо з дітьми, починаючи з дошкільного віку. Ага. Дошкільний, молодший шкільний вік, середній, старший і навіть студенти коледжів і вищих навчальних закладів. Ну, я коли чую про еколого-натуралістичний центр, то свого дитинства я згадую юнати, так називали, так ваших вихованців, юні натуралісти, так? І юний натураліст, це звучало так гордо, так, це щось таке було особливе. І ми це зберегли. І це зберігається. Ми це зберегли, так. У нас навіть зараз уже ввели свято День юного натураліста. Це на початку, не на початку, а впродовж вересня юні натуралісти звітують про роботу, корисну природоохоронну роботу, яку вони впродовж цілого року зробили, і кращих
ми відзначаємо. І щороку ми у останній тиждень вересня проводимо в нашому центрі свято День юного натураліста. Ну, а взагалі, як я зрозуміла, на першому плані це робота по природоохороні, в галузі природоохоронні. Я вже не тільки робота в галузі охорони природи. Основні завдання нашої діяльності – це розвиток творчих здібностей кожного вихованця. А розвиток творчих здібностей можна здійснювати абсолютно в різних напрямках. Звичайно, основний напрямок – це надання біологічних знань. Діти знайомляться з природою рідного краю, з рослинним, тваринним світом. Ми вчимо дітей бачити вплив людини на довкілля, вплив людини на навколишнє середовище. Це екологічне утворення. Це вже формування екологічної культури наших вихованців. І ми вчимо дітей бачити, як стан довкілля впливає на власне здоров'я дітей і на здоров'я людей. Ми також вчимо дітей здоровому способу життя. Це наші валеологічні гуртки. У нас психолого-валеологічні гуртки, психолого-валеологічний напрямок. Це так також напрямок нашої діяльності. Щоб марно не говорити, давайте трошки заглянемо за лаштунки ваших гуртків. У нас є невеличкі замальовки і хочемо запропонувати їх нашим глядачам. Здравая програма «Це вас хвилює». У нас в гостях представники обласного еколого-натуралістичного центру. Те, що ми зараз побачили, це все існує у вас в гуртках, так? І ці яскраві квіти, і яблуні. І розкажіть, що це ми побачили коротко? Ви побачили невеличку замальовку із життя наших гуртків біологічного напрямку. Юні акваріумісти навчаються, як доглядати за акваріумними рибками, як створити дизайн акваріума.
Наші юнати доглядають тварин живого куточка. Ви бачили Полоза Сармацького, який охороняється в нашій Миколаївській області. Бачили, як діти досліджували популяцію ящірки пруткої. Діти в гуртках, юні натуралісти, юні природознавці навчаються, як розмножувати кімнатні рослини, розмножувати, бачили, як розмножують лаванду, живцюють, пересаджують квіти. Діти вчаться вирощувати малопоширені культури. Ви бачили, які кущі і батату виростили наші вихованці. Це все у гуртках проводиться і дослідницька робота. І діти виконують не тільки якусь навчальну діяльність, а й трудову. Вони отримують... Навчаться доглядати, працювати. Звичайно, так? Вони отримують знання, а також трудові уміння і навички. Ще одним видом вашої роботи з дітьми є експедиції. Поясніть, будь ласка, що це таке експедиції? Експедиції... Це дуже цікава форма роботи з дітьми уже більше старшого шкільного віку. Ми щороку з дітьми основи біології, юні натуралісти, юні екологи проводимо експедиції. Здійснювали не один раз експедиції до Яланицького степу, заповідник Яланицький степ, до Андріївського лісного господарства. У нас є капустяна балка, також там це частина Яланицького заповідника. Діти в експедиціях діти вивчають популяції рослин, діти досліджують рослинний, тваринний світ нашого краю, а також вивчають рідкісні червонокнижні рослини, які треба знати в першу чергу, щоб їх охороняти. І діти навчаються впізнавати ті рослини, які в першу чергу потрібно. В навколишньому середовищі, так? Це все знаходиться? Це все знаходиться поруч з нами. У нас є, от зараз ми в замальовці побачимо ефедра, яка на берегах нашого південного бугу, недалеко від Інгульського моста, вона і тут росте. Раніше в парку Ліски росла червонокнижна волошка білоперлиста. На жаль, її зараз немає, вже її знищили. Але ми будемо працювати над відновленням її популяції в степах. Вона існує тільки в нашому регіоні. В степах нашої області вона ще збереглася. І це ендемік нашої Миколаївської області. Вона росте тільки на пісках, на піщаних ґрунтах Миколаївщини. Вона є на нашій емблемі. Давайте тоді подивимося на ці рідкісні рослини. Можливо, ми будемо їх знавати в природі і не будемо знищувати. Юнатам, сучасним юнатам ми будемо знати, які рослини, рідкісні рослини є на Миколаївщині, про які ми, на жаль, мало знаємо, але їх потрібно зберігати. І крім такого напрямку, який напрямок роботи ще існує, які гуртки ще існують у вас в центрі? У нас в центрі ще є гуртки квітково-декоративного напрямку. Це юні квітникарі, аранжувальники, флористика та фітодизайн інтер'єру, і фітодизайн, аплікація соломкою. Крім того, є гуртки екологічного
спрямування – це юні екологи. У нас є чудовий екологічний театр, агітбригада екологічного театру займала не один раз перші місця в обласному конкурсі, а також три рази була призером всеукраїнського конкурсу. У гуртках квітково-декоративного напрямку діти навчаються вирощувати рослини, створювати композиції, флористичні композиції із живих квітів і із засушених квітів. У нас щороку обласний еколого-натуралістичний центр проводить конкурс юних флористів «Квітуча Україна». Це дуже гарний конкурс. Діти із області, з наших гуртків створюють неповторні композиції флористичні, і ми запрошуємо компетентне журі, яке достойно оцінює ці роботи. І дуже приємно, що наші діти займають призові місця. І дуже добре, що зараз уже в районах області рівень культури створення флористичних робіт, аранжування значно зріс. Дуже цікаво діти працюють у цих гуртках, особливо аплікацію соломкою. Природний матеріал – це соломка, це природний матеріал нашого південного краю. Діти вирощують соломку самостійно, потім вчаться створювати з неї казкові візерунки. Чудові, зараз такі гарні візерунки нам показують на наших екранах. Спеціально взяли для того, щоб всі побачили, які у нас гарні роботи. Ці гарні роботи створені руками наших вихованців. Іноді вихованці приходять до нас з молодшого шкільного віку, і потім вони не можуть покинути гуртки, залишити гуртки впродовж всього навчання у школі, і навіть коли навчаються в інституті, все рівно приходять на наші гуртки. Давайте подивимося, як відбувається процес навчання, саме як створити таку красу. Результати вашої роботи сьогодні, роботи ваших дітей, сьогодні прикрасили також нашу студію, настало яскраво, так затишно, по-домашньому. Що це за роботи? Ну, про соломку ми вже з вами говорили і знаємо.
Що ще? Наші вихованці виготовляють обереги самостійно, вирощують рослини, які ростуть на нашій колекційній ділянці. Кожна рослина – це несе якийсь символ, рослини українського народу. І ці обереги зроблені власними руками і з думками про найкраще, про рідних, близьких людей, оберігають оселю від зла, від поганого, від хвороб. Ось такі, така коса. Також зроблена з природного матеріалу. Це рогоз, який росте на берегах наших річок. Це бантик, зроблений із кукурудзи, з обгорту кукурудзи. І соняшничок, і чесник, і мішечок з зерном, який виріс на нашій ділянці. І з великою любов'ю діти виготовляють такі поробки, обереги і дарують своїм рідним, своїм близьким. Наш домовичок. Також от зроблений руками наших вихованців, він у нас є в нашому кабінеті, ну, як обережок такий нам. Діти подарували. А це флористичні композиції, які діти на конкурсі виготовляли. Флористична композиція «Весна». Діти самостійно придумують сюжет, композицію, розвивають свої творчість, свої творчі здібності і потім втілюють у життя. Скажіть, будь ласка, Олена Володимирівна, ви супроводжуєте дітей з того моменту, як вони до вас приходять, спостерігаєте за ними як практичний психолог. Як змінюються діти взагалі, займаючись у ваших гуртках? Тому що, ну, стикаючись з такою красою, напевно, тільки на краще. І от який психологічний супровід їм потрібен? Справа в тому, що наші діти до нас потрапляють, коли вони тільки от починають вивчати природу. Вони цікавляться тваринами, квітами. Вони хочуть дізнатися про себе щось. У нас є гуртки психологічного напрямку, вони нам допомагають дітям розкрити свої майбутні професійні вже здібності. Наші вихованці, наші випускники навіть працюють в нашому закладі. Тобто ми здійснюємося таку, у нас є Спадковість в нашому центрі. І коли ти спілкуєшся з дитиною, коли вона тільки в першому класі, і потім ти вже бачиш результат, яка вона досягла в 11 класі, в нас є діти, які відвідували декілька гуртків. Тобто вони виростали, і змінювалися їх інтереси, і вони поступово вивчали навіть практично всю програму, от яку можна ми могли їм надати. І дуже приємно, коли обирають твою ж саму професію. У нас є багато випускників, які навчаються і в педагогічних вузах, і пов'язують свою долю з біологічними науками, і мікробіологія, і ветеринарія. І у нас є навіть кандидати наук, вже захистилися свої наукові роботи. Дуже багато ми приділяємо уваги саме науково-дослідницькій роботі. У нас є багато конкурсів, які спрямовані саме на розвиток дослідницьких вмінь. Навіть з 9-11 рочків у нас є такі конкурси «Юний дослідник», діти мають можливість спробувати невеличкі досліди, і вони можуть потім виростати до роботи Малої академії наук. Ми також координуємо роботу Малої академії наук нашого напрямку, і у нас є також певні досягнення. І як психолог я розумію, що після такої підготовки діти більш успішно навчаються і в вищих навчальних закладах. Вони ці роботи використовують вже як курсові, дипломні роботи. Тобто вони у нас отримують таку базу і знання, які їм допомагають саме от в самореалізації. А самореалізація – це найвища потреба людини.
Ви ще щось хотіли додати? Я ще хотіла додати те, що у нас діти професійно визначаються. Ми допомагаємо дітям визначитися з майбутньою професією. У нас є такі гуртки, як юні садівники, юні кролівники. І у цьому році ми вперше відкрили новий профіль основи ветеринарної медицини. Тому що є запит дітей, старшокласники з великим задоволенням і з великою цікавістю відвідували цей гурток. Угу. Вони навчалися, як доглядати за домашніми улюбленцями, як їм допомогти. І багато дітей уже мріяли продовжити своє навчання саме за даним фахом. Дякую вам, дуже багато інформації, цікавої інформації. Хотілося б ще дізнатися наостанок, отже, де знаходяться в області ваші розгалужені гуртки? Так, я знаю, що гуртки у вас по всій області, які ви методично супроводжуєте. І де вас діти можуть знайти, де наші школярі можуть вас знайти, адже скоро вже навчальний рік починається? Дуже добре, що є така нагода запросити всіх мешканців міста Миколаєва до нашого обласного еколого-натуралістичного центру. Він знаходиться проспект Героїв Сталінграду, 1. Це зупинка парк Перемоги. У нас у вересні ми проводимо день відкритих дверей. На початку вересня ми обов'язково чекаємо всіх гостей, всіх мешканців нашого міста, і дітей, і дорослих, щоб вони прийшли і познайомилися з таким чудовим куточком. Багато відвідувачів, коли приходять до нас, до центру, вони дивуються, що у нас в місті є такий куточок. У нас створено квітник безперервного квітування. Коли у нас квітнуть іриси, це царство богині Іриди. Це краса, яку треба тільки побачити. Так що на початку вересня, десь час, у любий час приходьте, ми чекаємо. Дякую вам. У нас в гостях була Валентина Федорівна Корнієнко, заступник директора обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, та Олена Володимирівна Ретенко, практичний психолог того самого центру. Дякую ще раз вам. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Ми, на жаль, прощаємося з вами, але ненадовго. До зустрічі в ефірі.